Він не втрачає оптимізму та продовжує відновлюватися після пережитих подій. Олександр Петров переніс ампутацію кисті та чисельні операції на обличчі, які дістав внаслідок ракетного удару по Запоріжжю 8 січня. Нині хлопець безоплатно лікується в Австрії. Розповідає, 4 березня йому зробили першу операцію на обличчі. Ту кожу, которая была с лба, они тут крепили, то есть они сейчас ее разрезали больше, то есть они уже больше вот отделили хотя бы нос от нижней губы. То есть и губу немножечко расслабили, чтобы она больше прирастала. Первое, что я заметил после операции, это меньше складок на губе, и она более выровненная. Операции с відновлення обличчя відбуватимуться у 4 этапы, каже Сашко. Они хотят в эту часть вшить как подушечку, которая будет специально надуваться и растягивать кожу для дальнейшего. Они говорят, что чем больше кожи будет, тем будет проще и красивее будет делать нос. То есть они потом опять-таки перешлют сюда больше и будут дальше уже делать. Они будут брать хрящ с ребра и уже делать переносицу. Заключительно это полностью уже от всяких шрамов или косметической чисто. Оперуватимуть обличчя до кінця червня, каже Олександр. Після медики дістануть залишки уламків з голови, відновлять зуби, а далі протезуватимуть руку. Они хотят, то есть они сами целенаправленно направлены на то, чтобы сделать ее бионическую, чтобы она шевелилась, чтобы полностью уже как бы приловчиться этой рукой, надо усердно где-то года два вот таких вот привыкания к нему. Процес довготривалий, але він того вартий, говорить запоріжець. Олександр зізнається, поступово звикає до змін у зовнішності, бо його завжди підтримує мама Наталія. Я точно для себе как бы осмислив, що я поміняю кардинально свою життя, та, яка була і буде, то буде різниця велика. Як-то, наоборот, як новий толчок, або новий порив життя. Ганна Давидова, Суспільне, новини Запоріжжя.